Партнер показу «Новое время страны». Доброго вечора, я Тетяна Даниленко. Це програма «Face to Face». Наш гість сьогодні Юрій Вітренко, комерційний директор НАК «Нафтогаз України». Добрий вечір. Добрий вечір. Не встигла вся країна насолодитися заголовками про історичну перемогу НАК «Нафтогазу» над «Газпромом», як з'явилася печальна новина про розірвання будь-яких відносин «Газпрому» з «Нафтогазом». Що означає це рішення і чи була готова Україна до нього? Поки це політична заява, оскільки контракти, які підписані з «Газпромом», вони не передбачають права розірвати контракт в односторонньому порядку. Процедура передбачає, що за одним контрактом є 30 днів, за іншим контрактом є 45 днів. Для того, щоб звернулися до «Нафтогазу» з пропозицією розглянути розірвання контракту, якщо ми не погодимося, тоді, відповідно, вони мають подати позов в арбітраж, який буде розглядати цю справу. І тільки потім, якщо арбітраж скаже, що дійсно можна розірвати, контракт буде розірваним. З огляду, наприклад, на наш досвід нещодавній, справа в арбітражі займає більше, ніж півтора року точно. В нашому випадку це було там 3-4 роки. В тому часу контракт і так закінчує свою дію. Тому, чесно кажучи, крім таких політичних заяв, якось по-іншому сприймати зараз те, що робить «Газпром», складно. Ну, але як же заяви «Укртрансгазу», який говорить про критично низький тиск на східному кордоні? Так, це трохи інша ситуація. Вони не виконують контракт і вони зменшили тиск менше, ніж передбачено контрактом. І наше таке розуміння, що це було зроблено спеціально. Комбінація чинників. З одного боку, неочікувані і рекордні холоди в Європі, в Україні. З іншого боку, вони знижують тиск на вході в українську ГТС. І з третього боку, вони ще не виконують свої контрактні зобов'язання щодо поставки газу «Нафтогазу». Вони спеціально розраховували на те, принаймні ми так зараз це розуміємо, щоб створити ситуацію в Україні, коли Україна буде відбирати газ з транзиту, показуючи всій Європі, що ми не надійний транзитер. Ми зробили навпаки. Ми показали всій Європі, що Україна забезпечить і «Нафтогаз», і Україна забезпечує безперебійність, надійність транзиту для Європи, навіть обмежуючи споживання власне. Тим самим ми вважаємо, що це буде дуже важливим таким чинником для європейців, щоб вони зрозуміли, що ми є надійним партнером, а Росія не надійним. І таким чином вплинемо на долю того ж «Північного потоку-2». Роз'ясніть, будь ласка, щодо поставок до України. Україна останні два роки заявляє про те, що відмовилася від російського газу. Про які поставки йдеться і яку саме суму Росія повернула Україні напередодні? Мова йдеться про виконання рішення Стокгольмського арбітражу, яке було прийнято 22 грудня. За цим рішенням контрактний обсяг було скорочено в 10 разів, з 52 мільярдів до 5 мільярдів. Також є умови щодо так званого мінімального контрактного обсягу, це 4 мільярди, 80% з річного контрактного обсягу. І ці 4 мільярди ми маємо викуповувати. Якщо ми не викуповуємо, ми маємо за них сплатити. В нас там є ще можливість мільярд з цих 4 мільярдів частково оплатити і отримати потім протягом наступних 3 років. Але якщо стисло, ми мали виконувати рішення Стокгольмського арбітражу, особливо враховуючи на дуже великий позитивний ефект від цього рішення. І не виконувати, ну, це було просто безглуздя. Тому ми зачекали січень і лютий, коли ми могли не купувати російський газ. Потім в нас була ситуація, що якщо ми з березня не купували б російський газ, ми не вибирали б оці 4 мільярди по року. Тому ми мали, відповідно, почати купувати російський газ. «Газпром» надіслав нам рахунок, ми цей рахунок оплатили, це 125 мільйонів доларів приблизно. Вони чекали, відповідно, ранку березня цього року, тобто 1 березня, вони нам повідомляють, що через якісь там формальності, якісь там державні органи Росії, вони не можуть просто виконати рішення арбітражу, і просто оплачений рахунок їм недостатньо. І тому ось такий бідний «Газпром», який не може вирішити питання у себе в Росії, він вимушений повернути нам, відповідно, ці кошти і не постачати газ в Україну. Ну, ми розуміємо, що це дуже дивне таке пояснення, і воно не дуже є правдоподібним.
Коли з'явилася заява про те, що вони не можуть прийняти ці гроші і постачати Україні газ, ви вже тоді розуміли, що йдеться до наступних кроків, зокрема, от планів розірвання відносин з Україною? Ні. До речі, ми бачили, що нас провокують на те, що ми почали відбирати з транзиту. Тільки коли вони побачили, що ми на цю провокацію не клюнули, коли ми навпаки зробили так, що цю ситуацію використана проти «Газпрому», от тоді вони пішли зараз на ескалацію і таку радикалізацію, але мені здається, що це такий дуже з їхнього боку, я не то, що там дуже сильно переживаю, щоб вони себе правильно вели, але це реально, як кажуть, вони все собі в ногу вистрелили. Бо зараз, в принципі, їхній імідж дуже сильно від цього зазнав шкоди. Вони грають на підвищення ставок. Чи є прогнози, що далі? Які можливі наступні кроки? Дивіться, ми спеціально зробили так. Ну, я хочу одразу сказати, що не те, що ми ризикували, наприклад, споживанням в Україні, просто спровокували «Газпром». Ні. Тобто це був такий розрахований ризик. Ми розуміли, які є реальні наші ставки. Ми розуміємо, що в нас дуже велика така геополітична гра з «Газпромом» щодо «Північного потоку-2». Мова йде про мільярди на рік. Ми розуміли, яка ціна, яка вартість газу зараз в Європі. І ми прекрасно розуміли ситуацію, що якщо б ми почали купувати в Європі, наприклад, на березень, ціни, щоб ми розуміли, наприклад, вчора ціна в Європі була $1000 за 1000 кубів. Тобто більш ніж 4 рази вище за ціну газпромівську. Вони б тоді подали би нам газ, і би всі агенти і «Газпрому» в Україні, і поза межами України казали би, дивіться, ідіоти купують відповідно газ в Європі в 4 рази за більш високою ціною, ніж ми даємо. Ми такі надійні, а вони ідіоти. Тому ми розуміли, на який ризик ми йдемо. Але ми розуміли, що протягом доби-двох ми зможемо замінити повністю обсяги газпромівського газу газом з Європи. Ми мали отримувати від «Газпрому» 18 мільйонів кубів на добу. З завтрашнього дня ми отримали з Європи 25 мільйонів кубів. За якою ціною? За ціною трохи вищою, ніж ціна «Газпрома». Не $1000, а на 10, 20, 30% в залежності від того, як ви купували. Але ми вже надіслали їм листа, де ми сказали, що у цю різницю вони мають компенсувати, оскільки вони порушили свої контрактні зобов'язання. Тобто таким чином у нас і є можливість компенсувати збитки. Тобто ми, як «Нафтогаз», жодних збитків не зазнали. Якщо б ми купували по $1000, то це були б чисто наші збитки. Нам газ сам по собі не потрібен. У нас зараз в сховищах 10 мільярдів кубів, хоча нам необхідно максимум 7. У нас є просто вузьке місце, це скільки ми можемо взяти зі сховища протягом доби. Тому, в принципі, піти на такий ризик, щоб на добу було обмежено споживання, але з іншого боку показати всім країнам світу, який не надійний партнер «Газпром», спровокувати, це неправильний термін, вони саме це зробили, правильно? Порушили контракт, відповідно, в нас є вимога зараз до «Газпрому» компенсації. Крім того, у нас, в принципі, виникає ситуація, якщо вони будуть так собі вести надалі, то ми можемо газ в «Газпрому» не купувати. А нам-то, в принципі, не дуже це і потрібно, розумієте? Ми за договором це зобов'язані зробити. Так, ціна ринкова, але це буде для нас, мабуть, ідеальний варіант, коли ми купуємо газ в Європі. І якщо європейська ціна є вищою за газпромівською, ми «Газпрому» виставляємо збитки, і вони мають його компенсувати. А те, що ми можемо вигравати в арбітражі, мені здається, ми вже це довели. Не один раз, причому декілька разів підряд. Розкажіть про рішення Стокгольмського арбітражу, що воно означає для України. Тому що складно розібратися, виграли понад 4,5 мільярди, повинен «Газпром» повернути 2,5 мільярди доларів. Як ви розраховуєте отримати ці кошти? І чи взагалі, наскільки це можливо, якщо «Газпром» не визнає рішення арбітражу? Ми розраховуємо отримати ці кошти. До речі, зараз вже лунають заяви, і «Газпром» сказав, ой-ой, ну це ми не пошуткували, але це так, ми збираємось контракти розірвати, але поки ми не припиняємо ні транзит, там нічого іншого. Новак вже сказав, ой, зараз я таки прилетів, зараз буду з Шевчовичем розмовляти, я взагалі вважаю, що контракти і рішення арбітражу мають виконуватися. Але це вже сталося після того, як Європейська комісія, офіційний представник сказав, хвилиночку, ми розраховуємо на те, що рішення Стокгольмського арбітражу будуть виконуватися. Якщо «Газпром» не виконує рішення Стокгольмського арбітражу, для нас це буде ще дуже значною, дуже такою важливою козирною картою, коли ми скажемо, дивіться, як ви можете бути партнером у «Газпрому» в «Північному потоку-2», коли вони можуть порушити свої контрактні зобов'язання, потім ми підемо в арбітраж, арбітраж каже, так, «Газпром» має компенсувати, а «Газпром» його не виконує. Як можна з такими людьми, в принципі, працювати?
І для нас це дуже би теж важливим результатом. Тому ми не очікуємо, що «Газпром» не виконає рішення арбітражу. Також ми знаємо, що в «Газпрома» дуже багато ліквідних активів в Європі, на які ми можемо накласти стягнення. Тому, чесно кажучи, я не розраховую на те, що вони його не виконують. Добре, і про які активи йдеться? Що саме може бути арештовано в рамках і протягом якого часу в рамках? Газ, наприклад, той же газ «Газпромський», який поступає у Німеччину, наприклад. Німеччина – ліквідний ринок газу, ми просто забираємо їхній газ, продаємо на біржі, отримуємо кошти. Все. Це настільки легко. Яким чином «Газпром» має перерахувати ці гроші? І яка саме сума? Це 2,56 мільярда. Так, 2 мільярди 560 мільйонів. Просто взяти і порахувати наш рахунок. Чи є в рішенні арбітражу якийсь термін, протягом якого «Газпром»? Вони мали це зробити в день прийняття рішення. Це фізично було можливо зробити, бо рішення ми там очікували спочатку по обіді, потім воно прийшло тільки пізно ввечері. Але, наприклад, там сьогодні, вчора вони мали вже відповідно ці кошти нам надіслати. Вони це не зробили. Кожен день прострочки нараховується відповідно відсоток або там пеня там більше ніж півмільйона доларів. Але щодня більш ніж півмільйона доларів. Тому це в принципі так працюєш, розумієш, що час проходить з фінансовою вигодою для компанії. Так ось, але в принципі зазвичай виконання такого рішення займає приблизно пару тижнів. Тобто, в принципі, в такому оптимістичному випадку ми отримуємо ці кошти за пару тижнів. Чи вони були готові до такого рішення? Оскільки заяви, які відбувалися після рішення арбітражу, вони дуже різні. Спочатку визнали свою поразку, потім заявили про те, що в рішенні Стокгольмського арбітражу є багато там політики, і вони його не визнають. Потім вони взагалі хочуть розірвати з Україною будь-які відносини. Суперечать один одному всі ці заяви. Тобто це неготовність до... Неготовність. Вони не очікували, в принципі, що Україна може перемагати... Росію, вони не очікували, що «Нафтогаз», який там протягом всієї історії «Нафтогазу» був слабким, корумпованим, який завжди програвав і під тиском мав тиснути на поступки, тут зможе виграти мільярд у «Газпрому». Для них це було реально неочікувана ситуація. Крім того, в них таке ставлення, таке колоніальне до України, розумієте? Тобто ми можемо робити все, що завгодно і казати вам, як правильно, а ви просто робіть те, що ми вам кажемо. І, наприклад, якщо в контракті написано, що вони мають транспортувати 110 мільярдів, вони потім кажуть, це такий, це прогноз. Тобто це не зобов'язання, це просто прогноз. Ми вам казали, що ми прогнозували 110 мільярдів. Ми кажемо, так, а в нас є там відповідна умова в контракті, що вони компенсують збитки. Ми кажемо, дивіться, ви менше подали для транспортування, ми менше заробили, ви маєте покрити збитки. Вони кажуть, це ваші проблеми, це ж у вас прогноз. У нас був прогноз, відповідно, прогноз був не дуже вдалим, і все. Але ми довели, що, відповідно, наші вимоги, щоб вони компенсовували збитки, вони були розумні, обґрунтовані і не надто великі. З іншого боку, наприклад, бери або плати. Вони ж це зараз порівнюють. Вони кажуть, це розбалансувало контракт. У нас раніше був take-or-pay, бери або плати з одного боку. З іншого боку, вони казали, що не було цього, качай або плати. Щоб ми просто розуміли для всіх. Тобто, коли вони казали, і це їх офіційна позиція в арбітражі і в політиці, що бери або плати є, а качай або плати немає. І вони вважали, що це збалансований контракт. Коли арбітраж сказав ні, навпаки, бери або плати в нуль, бо ваші вимоги щодо бери або плати були надлишкові, нерозумно надлишкові, англійською мовою unconscionable, або unreasonably excessive. Не просто надлишкові, а нерозумно надлишкові. То в ситуації з транзитом, те, що вимагають українці, вони просто вимагають покрити відповідні їхні витрати. Тобто абсолютно обґрунтовані, розумні вимоги. І вони кажуть, ні, це зараз не збалансовано. Тобто якщо ми робимо щось правильно для себе, і суд каже, що не потрібно робити неправильно по відношенню до нас, то це вони вважають небалансом. Баланс для них – це коли вони роблять щось неправильно, а ми маємо це просто терпіти. Чи правда, що в рішенні Стокгольмського арбітражу, це величезне рішення, там на 1000 сторінок, йдеться про те, що економіка України і так занадто просіла, і потрібно, це було несправедливе, мається на увазі останнє рішення, що враховувалася економічна ситуація в Україні. Ні, це маніпуляція. По-перше, маніпуляція, вони зараз протестують проти рішення по транзиту. Щодо рішення, якщо ви пам'ятаєте, по поставкам, вони казали, вони задоволені цим рішенням.
Вони з одного боку подали апеляцію, але публічно вони казали, що це вони рішенням задоволені, тому що ми їм винні гроші за цим рішенням. Вони казали про якісь там відсотки, які нараховуються. Ми казали, що качнят, вони потім порахуємо. Давайте зачекаємо остаточне рішення. Так ось, але вони казали, що вони задоволені. Так ось, оці фрази про те, що в Україні була скрута економічна, вони є в рішенні не по транзиту, а в рішенні по купівлі-продажу газу. Попередньому рішенні. І тим самим ми, Нафтогаз, не трибунал, ми пояснювали, що дивіться, так, одна була криза 2009 року, після 2009 року, якщо пам'ятаєте. Потім в нас була скрутна економічна ситуація, яка визвана була військовою агресією з боку Росії. Ми про це прямо казали, що нас окупували Луганськ, Донецьк, нас окупували Крим і забрали Крим. У нас є негативна економічна ситуація. Тому, відповідно, зменшилось споживання газу. І їхні вимоги, щоб ми купували або платили 40, більше ніж 41 мільярд доларів, ну це абсолютно нерозумно. От це, що вони казали, unconscionable, розумієте? Бо це і виконати неможливо, особливо враховуючи, що ціна вища за ринкову. Перепродати газ, реекспортувати ми не можемо, це прямо заборонено. Що нам з цим газом робити? Ми фізично показали, що навіть якщо ми закачаємо повністю підземки, нам просто фізично цей газ і нікуди дівати. Чому? Нам палити факели і платити ці гроші? Ну, крім того, 40 вони нарахували з 2009 року по 2017 56 мільярдів доларів. Якщо додати ще 18-19, там більш ніж 20 мільярдів доларів, виходить приблизно 80 мільярдів доларів цими зобов'язаннями ми мали їм сплатити. Це теж, ну, всі розуміють, що це нерозумно і необґрунтовано. Тому саме це ми і доводили. Це комплекс причин. Бо, наприклад, з юридичної точки зору, так, у нас чорним по білому написано в контракті, який в 2009 році був домовлений з Путіним, що Україна має платити відповідно за ці обсяги. 80% від контрактного обсягу, контрактний обсяг 52 мільярди, множимо, виходить більше, ніж 41 мільярд. Тобто ми розуміли, що в нас є юридичні обмеження, але з іншого боку ми розуміли, що у нас шведське право – це справедливість, перш за все, і тому ми розуміли, що за допомогою економічних, юридичних і інших факторів, чинників, ми пояснимо, чому це неправильно. Ці заяви про те, що рішення було чи політичним, чи враховувало там економічну ситуацію в країні, з вашої точки зору, рішення враховувало взагалі політичну кон'юнктуру? Чи це суто суперечка господарюючих суб'єктів і нічого більше? І ця Феміда не враховує там якісь нюанси політики і геополітики? Точно не враховувала, щоб ще все розуміли люди. Дивіться, як працює арбітражний трибунал? Там є три арбітри. По одному арбітру з кожного боку, і потім голова трибуналу призначається, відповідно, там ми не змогли погодити, призначався інститутом арбітражним. Так ось представник «Газпрому», якого вони самі обрали в трибунал, він підписав це рішення, і перше, і друге. Тобто він погодився з тим, з усіма нашими вимогами, за рахунок чого ми виграли у росіян 4,6 мільярдів по транзиту, якщо по сумі брати, то вони нам мають заплатити 2,5 мільярдів. Представник «Газпрому», щоб ми розуміли, це у минулому голова Верховного суду Швеції, на секундочку. Коли я перший раз приїхав у Стокгольм, і ми готувалися до першого засідання, в кабінеті наших юристів такі, такі великі книжки, написано там «Право Швеції». В них це право в одну книжку входить. Я дивлюся, написано під редакцією Мунка, це арбітр. Я кажу, а як ми збираємося вигравати проти «Газпрому», якщо з їхнього боку арбітр, голова Верховного суду в минулому, автор книг, за якою всі працюєте. Вони кажуть, а як це, він же почесно, в нього людина з репутацією, він буде приймати рішення не політично, не тому що він призначений «Газпромом», а тому що він вивчить ці матеріали і скаже, це справедливо чи це несправедливо. Крім того, рішення на, по транзиту, наприклад, на 1033 сторінки. Там вони дуже чітко викладають всі аргументи. Це не просто там іменем Стокгольмського арбітражу проголошуємо це і все. Ні, вони пояснюють, чому вони приймають таке рішення. Дуже детально пояснюють. І в нас, наприклад, коли ти читаєш, ну, отримуєш персональне задоволення, ти розумієш, що є правові держави, де рішення приймаються дійсно по справедливості. З іншого боку, ти розумієш, що вони повністю обґрунтовують, чому вони приймають те чи інше рішення. Безумовно. Щодо самого от контракту, який ви оскаржили, що ви про нього можете сказати? Зараз дуже багато є заяв різних політиків, в тому числі причетних до укладення цього контракту, які кажуть про те, що, ну, якби контракт був поганий, то «Газпром», то «Нафтогаз» не зміг би його виграти, ну і так далі. Як би ви от, ну, на простих прикладах, можливо, пояснили, в чому була суть того контракту і як розуміти ці заяви політичні?
Ну, це досить дивно, тому що головна проблема – то, що цей контракт був поданий всім і в Україні, і в Росії, і в Європі, як такий європейський контракт. На жаль, це було не так. Починаючи з того, що в Європі, наприклад, великі навіть компанії, які купують газ в «Газпрому», вони не будуть мати один контракт. Вони будуть мати 10, 20, 30 контрактів на різний термін, на різні обсяги, щоб, по-перше, було менше ризиків. Там один контракт спливає, інші умови викладаються і так далі. Ну, наприклад, навіть ті країни, які залежать дуже сильно від «Газпрому», там ті ж німецькі купці, компанії, які купують «Газпрому», у них не один контракт, а багато контрактів. По-друге, наприклад, умови в цих контрактах. То, що нам було сказано, що це європейські умови, це не так. Бо європейська умова ціноутворення – це так звана гронінгівська модель, яка так прив'язується до інших видів палива або енергії, енергоносіїв, але які є релевантними для конкретного ринку. Тобто, якщо б ця європейська модель була застосована в Україні, то ціна б була б нижчою в 3 рази. Потім інша альтернатива. І ми казали про це, що якщо ми хочемо переходити на європейські принципи, то ми маємо саме використовувати, наприклад, замість прив'язки до нафтопродуктів, які ми не споживаємо, в принципі, для опалення. Тільки зараз, наприклад, в аварійному режимі ми використовуємо мазут. Але це ми робимо один раз на 4 роки, розумієте? Ми використовуємо вугілля. В нас основний енергоносій в країні за енергетичним балансом – це вугілля. Вугілля в нас дешево, особливо до окупації було. Якщо ми його використовували, то відповідно газ має бути за ціною конкурувати, да, якщо ми переводимо енергетичну цінність з вугіллям. То ми розуміємо, яка була б ціна би того газу. Але «Газпром», в них була така мрія, вони розуміли, що така б ціна була дуже занизька, але в них була мрія, це німецька ціна мінус вартість транспортування, так званий нетбек. І вони всім казали, що от вони вимагають від України перейти на ринкові принципи, щоб ціна в Україні була така ж, як в Німеччині, за вартість транспортування. Але в контракті це не написано. І ми пробували довести, до речі, це в трибуналі. Ми подавали, і тому, наприклад, в нас були позовні вимоги більше, ніж 10 мільярдів по контракту на постачання газу. І ми виграли тільки 1,8 мільярда. Але чому ми не виграли, наприклад, більше 10 мільярдів? Тому що трибунал сказав, дивіться, ви кажете, що там політики погодилися про ціну Німеччини на мінус вартість транспортування. Але в контракті це не написано. Це вони на словах казали. Так, ми показували, як «Газпром» в своєму річному звіті казав про те, що вони від всіх країн СНД вимагають перехід на такий принцип однакової прибутковості, щоб, відповідно, вони отримували однаковий прибуток, коли вони передають в Німеччину або в Україну. І саме це і є, коли від німецької ціни віднімається вартість транспортування, бо вони, коли в Україну продають, вони ж газ не транспортують, правильно? Нічого за нього не сплачують. Так от, але трибунал каже, ну це що ви, це було до контракту, але в контракті все не написано. І в контракті єдина зачіпка, яку ми використали, полягала у тому, що у нас був такий пункт про перегляд ціни, і там було написано, що якщо ціна не відповідає європейському рівню, то тоді ціна має переглядатися. «Газпром», до речі, казав, що це не є пункт про перегляд ціни, це є просто пункт про переговори. Так ось, ми кажемо, ні, це був пункт про перегляд ціни. І оскільки оця зачіпка була, там написано, якщо не відповідає рівню європейських цін, то ми, найбільш оптимальний варіант для нас було привітатися до німецького ринку, який є найбільш ліквідним, найбільш дешевим. Бо, наприклад, інша позиція була б, а давайте європейський ринок розглядати в Болгарії, наприклад. А в Болгарії ціни вищі, ніж в Україні, розумієте? Тобто ми знайшли найбільш дешевий європейський ринок, пояснили, чому саме він має використовуватися, і трибунал з цим погодився. Але, на жаль, от, наприклад, я кажу, той принцип, який «Газпром» самі пропонували до підписання контракту, в контракті реалізований не був. Це теж є велика проблема контракту. Але найголовніша проблема контракту – це take-or-pay, ну, бери або плати. Я кажу, 80 мільярдів доларів – це тільки негативний економічний ефект від бери або плати. І написано чорним по білому. Якщо немає того, наприклад, що якщо нам потрібно менше газу, там економіка менше споживає, бо там ми почали більше видобувати. Ні, нікого не це не хвилює. І люди казали, ось у всіх Європі, в Європі у всіх є бери або плати. Дійсно, в європейських контрактах є принцип бери або плати. Але там зовсім інший принцип. І саме це ми використали для того, щоб відмінити його ретроактивно. Бо ми довели, що на відміну від європейського бери або плати, в нас зовсім інше бери або плати. В чому різниця? В тому, що в Європі, і це правило було стосовано до нас, вони кажуть, що так, бере або плати, але загальний обсяг контракту не має перевищувати 50% від потреби у імпортному газі. Тобто ви можете завжди прийти і сказати, а мені більше не потрібно. Мало того, вам ще залишають 50% на інші варіанти. А в нас було в 5 разів більше, ніж нам потрібно газу.
не просто половина від нашої потреби, а 5 разів більше. І ніякої можливості це змінити. І тому ми довели, що цей take-or-pay має бути скасований. І це безпрецедентно, бо там наші опоненти кажуть, ой, це так легко відмінити берегоплати. Ні. Жодного немає прецеденту в арбітражі, коли був відмінений берегоплати. Бо європейські берегоплати – це дійсно фундаментальна основа довгострокового контракту. Якщо його немає, то і контракту по великому рахунку немає. Ну, хочеш – береш, хочеш – не береш, а тобі продавець має зафіксувати ціну і завжди приготувати тобі газ. Так не працює, ми всі розуміємо. Ви не можете прийти на базар, сказати, мені тут забронюють на 10 років помідори, але я не знаю, куплю їх чи не куплю. Вони там згниють, правильно? Те ж саме з газом. Тобто люди мають, в принципі, розуміти, що дійсно вони будуть купувати цей газ. Але я кажу, європейський take-or-pay – одна справа, український – зовсім інше. І ми довели, що наш український take-or-pay, який записаний відповідно в «Газпромі», або «Газпромівський» по відношенню до України, є не тільки надлишковим, а нерозумно надлишковим, unconscionable. І була застосована норма шведського права, яка захищає споживачів, що якщо споживачів спрощено, хтось обдурив або поставив такі кабальні умови, коли вони не можуть їх виконувати, тому, відповідно, така умова має бути скасована. Це була остання наша зачіпка, бо всі інші юридичні підстави, вони не спрацювали. У нас було 11 ліній захисту. Тобто це є те хороше, щоб був хороший цей контракт для України? Ні, це є саме погане. Це ми розуміємо, це була реальна бомба. Можливість зачепитися. Можливість зачепитися, от дійсно, от те, що було хороше, це шведське право. Оце, в принципі, дійсна там реальна подяка тим людям, які свого часу наполягли на тому, що не російське право, не басманний там якийсь суд, а Стокгольмський арбітраж, бо саме це і дало можливість і відбити всі вимоги по take-or-pay, переглянути ціну, виграти 1,8 мільярдів доларів ретроактивно, тобто за попередні періоди від перегляду ціни, і 500 мільйонів доларів на 2018-2019 рік. І виграти за транзит, відповідно, 4-6 мільярдів. Оце була реальна позитивна річ. І там, наприклад, там транзитний контракт підписував там Ігор Діденко, був такий заступник «Нафтогазі», який підписував. Розумієш, що ми там заангажовані, наприклад, Андрій Коболєв, він радив тоді тому ж Діденко. І це було, скільки розумію, рішення саме команди «Нафтогазу», що має бути застосоване шведське право, а не російське. Бо росіяни наполягали на тому, що має бути застосовувати російське право. А ніякої політичної домовленості щодо цього не було. Тобто можливість команди «Нафтогазу», вона була дуже обмежена. Розумієте, були певні політичні домовленості, і потім в межах цих домовленостей потрібно було вже писати контракт. І що на чому дійсно досягнення тих, хто це зробив, що вони вставили тоді шведське право. Що змушувало Україну погоджуватися на політичному рівні, погоджуватися на ці умови, закуповувати таку кількість газу? Ну, того часу дійсно було збіг обставин або комбінація чинників, як, до речі, і зараз. Тобто у «Газпрому» це такий налагоджений механізм, розумієте? Замість того, щоб по справедливості нормально з партнером побудувати відносини на майбутнє, що вони роблять? Вони ставлять вас такі умови або просто обдурюють, або ставлять такі умови, коли ви не можете відмовитися. Тобто всі газові війни припадають на періоди аномальних холодів? Так, і саме на ці періоди припадають періоди підписання невигідних контрактів, такий збіг обставин, розумієте? Так ось, тобто тоді дійсно були обставини дуже складні. З іншого боку, Україна сама зайшла в такі обставини, бо потрібно це було робити не в січні, а в 2009 році, а потрібно було це робити раніше. З іншого боку, Україна тоді споживала дійсно надто багато газу. Чому Україна споживала надто багато газу? Бо газ був дешевий, занижена була ціна на газ. Нас, наприклад, коли ми прийшли, стали керівниками «Нафтогазу», ціна була на газ власного видобутку в 10 разів менше, ніж ціна ринкова. Люди просто не думали, скільки вони споживають. Потім ці всі схеми, коли кажуть, що це газ для населення, а потім його споживають хімічні заводи того ж олігарха, який контролює і облгази, і багато чого в цій країні. Розумієте? І ось всі ці чинники, вони призводили до того, що був дуже великий розрив між споживанням і видобутком. Видобуток падав, споживання зростало, бо просто ми споживали надто багато газу. І весь цей дефіцит покривав «Газпром». Тобто вигравав від такої безвідповідальної політики енергетичної саме «Газпром». І вони на цьому піку вирішили цим скористуватися. Ну, але з іншого боку, тоді і промисловість працювала активніше. І ви говорите про мінеральні добрива, наприклад, всі ці заводи працювали, зараз багато мають проблеми. І Україна закуповує мінеральні добрива за кордоном. То, можливо, тут відкрите питання, що для України гірше? Ну, зараз, наприклад, хімічні заводи працюють, і вони експортують хімічні добрива, а там деякі хімічні добрива дійсно ми імпортуємо, але тільки тому, що Україна їх не виробляє. Але
Тут же питання дуже просте. Дивіться, з одного боку потрібно інвестувати в модернізацію. Якщо, наприклад, дійсно там власник заводу є індустріаліст, тобто людина, яка не олігарх, яка там приймається іншими питаннями, а робить так, щоб виробництво було ефективним, це одна справа. З іншого боку, дивіться, дійсно, українські хімічні заводи були побудовані, виходячи з очікування, що газ в Україні буде набагато дешевшим, ніж в Європі. І він має бути дешевшим. Бо газ спочатку поступає в Україну, а потім в Європу. Тобто, якщо, наприклад, тоді, коли домовлялися в 2009 році, домовилися би хоча б на умовах самого «Газпрому», тобто німецька ціна мінус вартість транспортування, то тоді би українські хімічні заводи були б, мали б конкурентну перевагу. В економіці не дуже важлива абсолютна ціна. Важливо, щоб у вас були витрати менше, ніж у конкурента. Для хімічних заводів, наприклад, якщо у Німеччині БАСФ, наприклад, в нього ціна газу, там неважливо, $500, а у вас 450 в Україні, все, у вас є конкурентні переваги. Якщо у них ціна, наприклад, $200, а у вас 210, все, у вас, ви не можете вигравати конкуренцію. Тому важливо було забезпечити, щоб в Україні російський газ був дешевше, ніж в Європі. На жаль, цього не було забезпечено. А якщо була прив'язка до альтернативних українських енергоносіїв, то ціна була б в рази менше за європейську. Ну, ціни на газ завжди були вищою політикою нашої держави. Є таке політичне кліше, яке дуже добре сприймається виборцями, про те, що за часів, наприклад, Кучми, який умів балансувати між Заходом і Сходом, між Росією і Штатами, була ціна, там був газовий контракт, який говорив про $50 за 1000 кубометрів. Зараз ми закуповуємо там фактично за $500, так? І чим далі, тим газові контракти були гіршими, гіршими, гіршими. І це корелюється від курсу влади. Ну, можете взагалі пояснити складову цієї ціни, от такої низької, так? Що туди закладено? Яким чином вона формувалася? По-перше, коли ціна була $50, тоді ціна в Європі була $80. Тобто це просто ми кажемо про те, що в нас, в принципі, відбувається зростання цін. Тобто якщо зараз, умовно кажучи, приходить до влади абсолютно проросійська влада, проросійський режим, то ціна $50 все одно не буде. Все одно не буде. Мало того, цей арбітраж доводить, що будь-яка проросійська влада в Україні, вона просто проводить колоніальну політику Росії по відношенню до України. Росія ставиться до всіх країн, які вона контролює, не як до якихось братів, як до колонії. А колонія, наприклад, вони ставилися до України, як до колонії. Ми маємо мало купувати газ, який нам не потрібен, за ціною, яка була вище ринкової, замість того, щоб видобувати власний газ, при цьому за транзит, як ми довели через арбітраж, вони платили менше, ніж вони мали платити. З 2009 року. Чому ж проросійська влада того ж Януковича не заставила «Газпром» і Росію платити, як ми заставили? У нас немає ніяких емоцій позитивних по відношенню до Росії зараз, з огляду на війну і з огляду на окупацію. Але з іншого боку, ми їх змусили платити за 110 мільярдів. Проросійська влада, брати навіки, вони не змусили, не змогли, навіть не поставили таке питання. Те ж саме, наприклад, стосується перегляду ціни. Ми ж, до речі, ми вимагали перегляд ціни з 2010 року. А нам присудили перегляд ціни тільки з 2014 року. Знаєте чому? Чому? Тому що вони сказали, дивіться, де-факто вам ціна була знижена за рахунок Чорноморського флоту. Ви те ж саме могли досягти просто за рахунок перегляду ціни в арбітражі. І вам не потрібно була б ніяка оренда. Продовжувати базування Чорноморського флоту. І все. Флоту. Тобто замість того, щоб піти в арбітраж, сказати, дійсно, ми приведемо навіть до такого рівня, просто тому, що в нас є право, без ніякої оренди Чорноморського флоту. З іншого боку, ми вас змусимо платити за транзит. Замість цього здали національні інтереси з флотом і не отримали кошти за транзит. Ну, але тоді було пояснення, що, мовляв, Чорноморський флот все одно не йде, змусити його піти дуже важко. І тому, в принципі, ми нічого не втрачаємо. Ну, таке було пояснення Януковича, наскільки я розумію. Ну, але все-таки, ви, Нафтогаз, і влада, і Гройсман, і президент закликали українців скрутити батареї і споживати на 1-2 градуси менше. Чи почали люди це робити, чи, можливо, вже це зафіксували якимось чином? Тому сьогодні ми вже можемо сказати, що сьогоднішню добу ми проходимо. Завтрашнього дня, як я вже казав, буде в 5 разів поступати більше газу з Європи, ніж сьогодні. Більше, ніж мали ми отримувати з України, з Росії. Ми довели всьому світові, що ми надійний транзитер, що ми готові на самі пожертви для того, щоб підтвердити своє реноме, свою репутацію надійного транзитеру. З іншого боку, нічого жахливого не сталося. Ми маємо це зрозуміти. І мені здається, що навіть цей прояв солідарності, коли всі українці, вони сказали, та ми краще будемо менше споживати газу, ніж ми дамо «Газпрому» себе шантажувати. Ми краще європейцям покажемо, що дивіться, ми нормальні люди, ми європейці за цінностями.
наша, ми маємо бути там, розумієте? Наше місце в Європі, а не в Росії. І ми це показуємо своєю поведінкою. І я, наприклад, навіть як просто громадянин, дійсно вражений оцією солідарністю. Це схоже на те, як люди виходили на Майдан, теж об'єднувалися, ну, там не було ніяких формальних об'єднань. Просто люди відчували якусь солідарність, вони йшли, і вони показували, що ми стоїмо за певні цінності, розумієте? От наскільки градусів зменшили температуру в своїх помешканнях керівництва «Нафтогазу»? Дуже сильно, тому зараз в мене є деякі проблеми. Коли прокинувся, трохи я там переборщив, і в мене було градусів так 10 або навіть менше. Але така справа. Я не закликаю так всіх робити. Не маємо ставити експерименти на собі. Ми закликали, в принципі, там на 1-2 градуси. Просто ми себе вирішили якось так протестувати на собі. З іншого боку, наприклад, я особисто свого часу працював в Великобританії, в мене була там достатньо висока мала зарплатня, але при цьому, наприклад, там квартиру, яку я знімав, там температура зимою була плюс 15, плюс 16. Ну і в принципі в Британії, якщо це зима, а в Британії такі зимі, як у нас, якщо це зима, то ви не ходите у футболці вдома. У вас є светр, ви ходите в светрі. Це є для них зима. В Україні дуже бідна країна, ну ми розуміємо, так, всі наші проблеми. З іншого боку, люди сприймають, що це якесь їхнє природнє право, коли мінус 20, відчинити собі квартирку, з іншого боку, одягти футболку і казати, що ось, ну тоді, і щоб температура була так градусів 23-22 принаймні. Ну, але ні Британія, ні Франція, ні Італія, де немає центрального опалення, вони не є ключовими і найбільшими крупними транзитерами російського газу, і вони не розташовані так, як Україна. Ви говорили про цінності і про європейців. Незважаючи на цінності, європейці все-таки підходять до фінального етапу будівництва «Північного потоку-2». І це для України означає суттєве зниження її ролі транзитера. Фактично можна звести до нуля транзитну роль України. Наскільки реальною є ця перспектива? На жаль, дуже реальною, тому що ми, наприклад, якщо б цього не сталося, якщо ми тепер демонстрували всім, що ми надійний партнер і не зіграли б ще на руку зараз заяви «Газпрому», то, в принципі, ми очікували з дуже високою ймовірністю, що Німеччина дасть дозвол на будівництво «Північного потоку-2» вже в березні. Ні, на федеральному рівні. Тобто там то на рівні земельному, зараз на рівні федеральному. Це все одно може статися, щоб ми розуміли. А в чому різниця? Що означає? Тобто поки що немає дозволу Німеччини? Федерального ще немає. Крім того, є питання, ми переконали Єврокомісію, що вона має регулювати «Північний потік-2». Бо це вважалося таким промисловим газопроводом «Upstream Pipeline». Хоча ми переконали, що, по-перше, це ніякий не «Upstream Pipeline», бо ніякого промислу, наприклад, в Балтійському морі немає. Це просто газопровод, який поєднує одну газотранспортну систему, російську, з іншою європейською. Але в будь-якому разі третій енергопакет зараз не розповсюджується на «Північний потік-1» або «Північний потік-2». І ми поставили це питання, Єврокомісія переконала їх, і вони офіційно вимагають від своїх, ну, пропонують, скажімо так, від членів Євросоюзу, щоб вони дали, відповідно, прийняли рішення, бо Єврокомісія може діяти тільки, якщо члени Євросоюзу приймають, ну, відповідно, як закон, так? Просто вони мають право приймати закони. Так ось вони хочуть, щоб були зміни до третього енергопакету, який фактично дозволить Єврокомісії регулювати. І тоді вже Єврокомісія може сказати, дивіться, «Газпром», це я вже даю дозвіл, і я хочу, для того, що я вам дала дозвіл, хочу переконатися, що ви виконуєте всі вимоги по контрактам, які є, що ви, наприклад, як вони зараз, вони ж не виконують вимоги українського законодавства в Україні, хоча ми є членом енергетичного співтовариства. «Газпром» не виконує вимоги європейського законодавства на терені, на території Словаччини, на території Румунії, на території Польщі, на території Чехії, Польщі і Угорщини. І «Газпром» просто ігнорує вимоги, а Європа каже, ну дивіться, якщо ми щось будемо робити, якісь радикальні дії, ми ризикуємо втратити просто взагалі постачання російського газу. Але якщо ви знаходитеся, ну так, у вас стокгольмський синдром, розумієте, вас взяли, просто захватили, і ви нічого не можете зробити, тоді не потрібно будувати «Північний потік-2». От цю логіку ми хочемо пояснити європейцям. Багато хто розуміє, але з іншого боку є дуже потужне європейське, російське лобі в Європі,
яке часто-густо замішано на корупції. Є проблема з коаліцією, ми знали, у пані Меркель, і їхні партнери по коаліції, принаймні раніше, були дуже такими фан-групою, розумієте, «Північного потоку-1», ну, Шродер і всі інші. Тому подивимося, як це буде, але ризики дуже великі. Ми маємо розуміти, але правильно я розумію, що Єврокомісія не зможе сказати, наприклад, от давайте «Північним потоком» будемо стільки-то газу, а от ще через Україну давайте. Тобто, що вона зможе регулювати? Ну, вони політично так і кажуть. Вони політично кажуть, що транзит території України має бути збережений, і тільки тоді можна розглядати такі потоки, як «Північний поток-2». З іншого боку, ну, дійсно, ну, от вірити обіцянкам «Газпрому» ну, точно неможливо. Ми зараз маємо ситуацію, коли і контрактам підписаним вірити неможливо. Але обіцянкам ну, точно не маємо вірити. Вони те ж саме обіцяли, коли будували «Північний потік-1». Вони всім казали, що це для покриття збільшеного попиту у Європі. Як тільки побудували, саме обсяг «Північного потоку-1» був забраний з України і перекинутий на «Північний потік-1». Тому ми очікуємо, що така ж ситуація станеться з «Північним потоком-2». І ми хочемо, у нас взагалі трохи інший підхід. Він набагато більш складний, але ми кажемо, що саме він гарантує для України стабільне майбутнє країни-транзитера. Це коли європейські компанії будуть бронювати потужності української ГТС замість «Газпрому». І це станеться вже з 2020 року. І вони будуть отримувати відповідно газ від «Газпрому» не в Європі, там в тому ж Баумгартені або, наприклад, там в Великокапушанах, а отримувати на україно-російському кордоні. Ну, це якщо проект відбудеться. Якщо ну, це неважливо, відбудеться, не відбудеться, в принципі, для нас такий ідеальний сценарій, коли ми залишаємо транзит після 2019 року, після закінчення контракту з «Газпромом», але нашим контрагентом буде вже не «Газпром», а європейські компанії. Оце, в принципі, той варіант, на який зараз має працювати вся країна, особливо на політичному рівні. Після рішення Стокгольмського арбітражу мало відбутися, ну, за планами, принаймні, за заявами «Нафтогазу», розділення «Нафтогазу» на транзит, видобуток і зберігання. Коли це має відбутися? Чому відтермінували? Ну, тут ми маємо бути дуже обережними з деталями. Мова йшла про те, що має відбутися відокремлення оператора ГТС у відповідності до європейських вимог. І є в Європі три підходи або три варіанти такого відокремлення. Тільки один з тих варіантів, він передбачає, що це якась буде незалежна компанія. Найбільш поширений варіант у Європі, коли оператор ГТС залишається у складі вертикально інтегрованої компанії, такої як «Нафтогаз», але він ізолюється від впливу з боку «Нафтогазу». Тобто, наприклад, ми не можемо давати інструкції або якісь команди, наприклад, «Укртрансгазу». Для цього створюється незалежна наглядова рада в «Укртрансгазі», і спеціальні процедури, які не унеможливлюють, щоб ми там робили так, щоб працівники «Укртрансгазу» діяли не в інтересах «Укртрансгазу», а діяли в інтересах «Нафтогазу». Такий варіант, наприклад, є у той же Франції з компанією «Енджі», це в минулому «Газ де Франс», і компанією «Джерті Газ», яка є оператором національним. Вона є у складі, відповідно, «Енджі», але вона ізольована від впливу з боку «Енджі». І те ж саме і у більшості там європейських країн. Так ось, але ми хотіли зробити так, щоб дійсно це була повністю незалежна компанія, окремо від «Нафтогазу». Це нам було також важливо для того, щоб в арбітражі вимагати застосування українського енергетичного законодавства. Ми казали, дивіться, оскільки це буде повністю окрема компанія, це наш був план «Нафтогазу», то тоді, відповідно, ми не можемо вже працювати по контракту, який без змін, тобто нам потрібно змінювати цей контракт, переоформлювати цей контракт на, відповідно, нового оператора і з новим оператором працювати по повністю нових тарифах, повністю нових умовах. Коли це було у нас в складі «Нафтогазу», то, відповідно, та аргументація була відносно більш слабкіша. Тобто нам казали, дивіться, ну це ж все одно у вас, тобто там яка різниця. Зараз, на жаль, трибунал не задовольнив цю вимогу. Він сказав, що він, як трибунал, який знаходиться у Стокгольмі, не може відповідати за застосування українського законодавства. Він сказав, це робота українського регулятора, нехай український регулятор робить так, щоб «Газпром» на території України відповідав українському законодавству. З іншого боку, у нас також була вимога переглянути тариф, не просто змусити їх платити за 110 мільярдів, а зробити так, щоб вони платили за новим тарифом, більш високим. Не тим тарифом, який встановив регулятор, а який ми розрахували як європейський, починаючи з 2010 року. Трибунал також не задовольнив ці вимоги і сказав, дивіться,
той лист, який ви посилали у 2009 році, який ви кажете був вимогою про перегляд тарифу, не відповідає всім формальним вимогам, тому ми такий тариф переглянути не можемо. Але зараз над цим, над чим працює «Нафтогаз», здогадайтеся, над новим листом, який вже буде відповідати всім формальностям. Зараз, в 2009 році, там, людям, можливо, там дійсно не було і досвіду, і політична була інша ситуація. Але зараз ми точно переконаємося, що лист про перегляд тарифу буде відповідати всім вимогам, і найближчим часом такий лист буде «Газпром» надісланий. І який Україна хоче тариф? Ми, ну, там теж така ж процедура, як я казав, наприклад, про припинення контракту. Тобто буде процедура, коли ми скажемо, дивіться, давайте спочатку переговори. Потім, відповідно, ми скажемо, давайте, ну, на переговорах, якщо ми не домовимося, тоді, можливо, буде новий арбітраж. Розрахунки всі ми надамо, і тоді вже, коли переговори, якщо не закінчаться якось нормально, тоді, відповідно, ми вже будемо казати, що які тарифи ми вимагаємо через арбітраж. Гаразд. Щодо газу ЛНР, ДНР. «Газпром» визнав, що він постачає туди газ. Чи ви розібралися з його кількістю, ціною? Хто за це платить, хто за це має заплатити? Хто за цим стоїть з політиків? Нас, з одного боку, я б не хотів, якщо б сказав, що нас взагалі не цікавить, який газ туди постачається, за якою ціною, хто за нього платить. Можливо, це було б трохи перебільшення. В принципі, емоційно так хотілося б сказати. Але я розумію, що там на тих територіях є все українці, ще українці, і тому, в принципі, казати, що нас взагалі це не цікавить, ми не можемо. Але, в принципі, контракт туди, газ постачається туди не за нашим контрактом. Платити мають, відповідно, за цей газ ті, хто замовляв газ у «Газпрому». Там вони поставили свій маріонетковий уряд, наскільки я розумію. Тобто щодо окупованої території не діють газові контракти? Точно. В рішенні арбітражу ще 22 грудня точно написано, що «Нафтогаз» не може платити або зараховуватися до «Нафтогазу» будь-які обсяги, які «Нафтогаз» не замовляв, зокрема, у ці території, які ми не контролюємо. Тому, наприклад, зараз нам «Газпром» вже не насилає рахунки відповідні. Тобто це їхня справа. Я там чув, що надають якусь гуманітарну допомогу терористам там і своїм маріонетковим урядам. Ну це їхня справа, розумієте? Ну це наша справа, бо це наша земля. Тобто, але поки ми цю землю не контролюємо, це, відповідно, це їхня відповідальність. Я так казав би. Це окуповані території, вони відповідають за все, що там відбувається. Коли ми ці території звільнимо, сподіваємося, тоді, відповідно, ми будемо відповідати за те, який газ там споживається і звідки він йде. Тобто ми не платимо за цей газ лише з 22 грудня минулого року? Ні. Ми взагалі не маємо платити за цей газ. Тобто рішення, і не воно... платили? І не платили ніколи. Тому Андрію Коболєву виписали нещодавно штраф особистий на 8 мільярдів гривень. Це про це йдеться? Це про це йдеться. Державна фіскальна служба. Державна так, бо «Газпром» нам надсилав і рахунки раніше надсилав кожен день. І ми мали підписувати відповідні акти передачі прийняття газу. Вони в цих актах вказували обсяги, які вони постачали, зокрема, на окуповані території. Ми не могли підписати такі акти, бо це акт за нашим контрактом. Ми кажемо, це не наші обсяги, ми не замовляли, ми не будемо платити, ми не можемо такий акт підписати. Відповідно, у нас немає підписаного акту, ми не можемо цей акт принести на митницю і розмитнити цей газ. Але нам здавалося, що вся країна розуміє, що ми не маємо платити за цей газ. І мені здавалося, що, в принципі, ну, це ж державний орган, це навіть не державна компанія, це просто державний орган, державна фіскальна служба. І вони мають це розуміти. І ми надавали всі пояснення, юридичне обґрунтування. Ми найбільший платник податків в Україні. Ми ж ці кошти не собі забираємо. Що стоїть за цим позовом? Це настільки абсурдна ситуація. Ну, крім того, ну, сама сума. 8 мільярдів. Тобто Коболєв персонально заплатити 8 мільярдів гривень. 8 мільярдів. Потім вони кажуть, ні, це просто як звернення до громадянина, а це компанія. Ні, там написано чорним по білому, що має заплатити Коболєв як фізична особа. Крім того, що ми почитаємо просто кодекс відповідний, то вони за такі правопорушення дійсно мають штрафувати керівника як особу, не компанію. Але не було ніякого правопорушення.
Так, ми нічого далі? Контрабандою газ, ми розуміємо, це ж ніякої контрабанди немає. Газ постачається по магістральних газопроводах. Не може Коболєв прийти з пакетиком селофановим, розумієте, собі тоді газа відібрати і потім його десь на базарі продати. Ну, це ж так не працює. Що, яка доля цього? Що далі буде? Він буде судитися з ними? Так, чи, можливо, вони політи... через... Ні, ми будемо скаргу писати, в нас є, в принципі, механізм, як це оскаржувати, це буде оскаржено, але в принципі... Ну, це ж права рука не знає, що робить ліва рука, якщо... Я не коментую. Тут наради з президентом, з прем'єром, а тут Державна фіскальна служба, яка... Ну, це дійсно дуже-дуже дивно. І, чесно кажучи, наприклад, ну, от я казав про те, як Україна показує, які ми надійні партнери, все інше, але таке, коли відбувається в країні, і європейці це дивляться на це, вони кажуть... Чому це відбулося 1 березня? Да, і вони це дивляться, кажуть, хлопці, може у вас якісь там, ви може, не можете дати собі раду. Просто розумієте, ми спочатку кажемо, дивіться, в нас така дивна ситуація, штраф на 8 мільярдів на фізичну особу Коболєва. А потім ми кажемо, ой, в нас така дивна ситуація, нам Газпром не дає газ. А потім ми кажемо, ой, така дивна ситуація, тискне. А вони кажуть, може у вас щось не те, може у вас там завжди якісь дивні ситуації. Тому коли ми розуміємо, що про нас є війна, і тому, зокрема, і газова війна, ну, можливо, якось в країні ми будемо вести собі по-іншому, розуміючи відповідальність у таких діях. Ще одне питання, буквально наостанок. Однією з вимог МВФ перед наданням чергового траншу, на який очікує, я так розумію, політична влада країни, є підвищення цін на газ, чергове підвищення цін на газ для населення. Чи має воно відбутися і, на вашу думку, чи повинно відбуватися? І це вимогою МВФ є просто виконання тих зобов'язань, які уряд взяв на себе, підписуючи відповідні попередні документи і отримавши за це гроші. Вони підписали, вони в минулому там, році отримували мільярд гривень. Вони казали, що є в нас мільярд доларів. У нас є формула, і є автоматичний розрахунок ціни за цією формулою. Тобто ціна може збільшуватися, зменшуватися, просто має працювати автоматичний перерахунок. А потім уряд не здійснює цей автоматичний перерахунок. І МВФ каже, це навіть не питання якоїсь нової програми. Розумієте, ми не можемо формально давати вам гроші, якщо ви просто не виконуєте ваше попереднє зобов'язання. Ну, так не працює в цивілізованому світі. Тобто ви маєте виконати своє зобов'язання. Да, наприклад, там, певним проміжком часу ціна збільшилася. Наприклад, там взимку вона була б більше би. А якщо б автоматично змінювали б зараз, бо зараз б вона вже зменшувалася, а не збільшувалася б. От ціни взимку на газ більше, а зараз менше. Ціни, в принципі, в Європі вони зараз зменшуються. Ну, зараз вони 1000 доларів через ці аномальні холоди, але це протягом 2 тижнів. Тому нам важливо було саме в ці дні не імпортувати дуже багато газу з Європи. Але, в принципі, ціна, тенденція вона на весну і на літо вона зменшувалася би. Тобто МВФ просто вимагає, їм вони не вимагають, просто візьміть підвищення. Я не зовсім, тобто ціна повинна постійно варіюватися, щомісяця вона має бути? Не щомісяця, там, щопівроку за цією формулою вона мала варіюватися. Крім того, за попереднім меморандумом, взагалі з 1 квітня 2017 року ціноутворення мало було повністю лібералізоване. Тобто не держава встановлює ціну, до речі, в неї немає на це повноважень. А НКР? НКРЕКП зараз не встановлює. Воно раніше мало такі повноваження, потім повноваження такі забрали. Уряди повноваження ці спеціальні обов'язки накладати, коли вони кажуть, от на дуже такий певний проміжок часу, як от надзвичайна ситуація зараз з газом. Угу. Наприклад, там в когось дуже потрібен газ, наприклад, він там не може заплатити повну ціну або там зробити передоплату. Ви йому там постачаєте газ, а потім якось розберемося. І в законі прямо написано, що вони мають потім компенсувати відповідно компанії, на яку накладаються зобов'язання, ці спеціальні обов'язки, збитки. Це, наприклад, якщо міліції потрібна ваша машина, щоб на когось наздогнати, вона може вас вилучити. Але потім, якщо вона розіб'є цю машину, вона має компенсувати вам вартість. Але це не нормальна ситуація, коли ви просто сідаєте в свою машину, а вас заходить чиновник і каже, так, це машина моя, виходь, я тут регулюю, чия машина. Так ось, повертаючись до цього, в меморандумі з МВФ було прописано, що регулювання державне, воно працює, в принципі, тільки до 1 квітня 2016 року. Потім МВФ погодився продовжити ще на один рік, тобто до квітня 2018 року. І зараз, за меморандумом з МВФ, в принципі, ціни не мають регулюватися. Можливо, уряд зараз продовжить, були такі плани, і продовжить регулювати. Але, чесно кажучи, наприклад, я особисто не розумію, нащо уряду брати за це політичну відповідальність. Тобто, ну, нехай буде ринок, він буде визначати ціну, попит, пропозиція. Іноді вона буде більше, іноді вона буде менше. У людей буде вибір. Вони зможуть, наприклад, купувати в одного чи в іншого. І психологічно буде, ну, краще сприйматися ціна, навіть якщо вона буде вищою, розумієте?
Мало того, тоді це буде відповідальність не уряду. Ви вірите в те, що так буде, що з квітня 2018 року, тобто вже за два місяці? Ну, не знаю, це просто урядам потрібно питати. Але мені здається, уряду із політичної точки зору, і з економічної, це раціонально було б робити. Політично вони не мають за це відповідати. Ну, дійсно, це не питання уряду. Якщо б це потрібно було ціну регулювати, тоді б її мав регулювати регулятор НКРЕКП. Тоді б законодавець, парламент би визначив би у законі, що ціну встановить регулятор. Парламент це не визначав. Він уряду дав повноваження на дуже такий обмежений час накладати ці спеціальні обов'язки і обов'язково з наданням компенсації, а не просто встановлювати справедливу ціну. Ну, уряду немає повноважень сказати, ця ціна справедлива, а ця не справедлива. От ми вважаємо, у вас така собівартість, додали там якісь там норму прибутку, у вас така ціна. Немає таких повноважень. Такі повноваження були у регулятора до прийняття нового закону європейського. І цих повноважень з 2015 року у регулятора теж немає. Все. Раз, дякую вам. На цій песимістичній чи оптимістичній, навіть не знаю, ноті, мусимо закінчувати. Юрій Вітренко, комерційний директор НАК «Нафтогазу України», який буквально напередодні виграв історичний, як сказано в заявах «Нафтогазу», позов до Російської Федерації, точніше до «Газпрому». І одразу ж почалися великі неприємності Російської Федерації з Україною в газовій царині, які вже назвали третьою газовою війною. Будемо стежити за подіями. Дякую вам. На цьому ставимо крапку. До зустрічі завтра і на все. Все добре. Партнер показу «Новое время страны».